Міністерстві охорони здоров'я обіцяють розрахуватися з медиками найближчими днями. На сьогодні повністю виплатили надбавки до заробітної плати 14 областям, але це лише за березень. За словами Максима Степанова, регіони розпочали виплати і за квітень. Також у профільному міністерстві обіцяють понад 70 тисяч костюмів біологічного захисту для медиків, які потрапляють в зону ризику. Як мені пояснювали медики, що ось ці надбавки і ці премії розраховуються не за весь час роботи, а за ті години, проведені в роботі разом з хворими, поруч з хворими. Але ж це не весь робочий день. Лікар відвідує хворого, а потім він віддає накази медсестрі і іншим медичним працівникам. Тобто час роботи лікаря безпосередньо з хворим – це хвилини. Якщо вони навіть помножуються на 3, це не шалені гроші, як це може здатися нашим глядачам. 300% голосно нам розказують з телеекранів, в тому числі. А по факту лікарі, ось ви бачите, що відбувається. Я вам скажу, можливо, це прозвучить парадоксально. Це дуже добре, що до нас прийшла ця пандемія коронавірусу. Чому? Тому що нарешті українці звернули увагу на медицину. Раніше про це тільки говорили. От пандемія коронавірусу показала, що перше, в Україні медицини немає. І друге, наскільки героїчні ці люди, медичні працівники, понад 3000 людей захворіли на коронавірус медики. Це величезна, величезна цифра. І наскільки це героїчні люди, які в оцих умовах катастрофічних, коли ні засобів захисту, ні зарплат, копійчані ті принизливі зарплати, вони продовжують працювати. Тобто, як кажуть, нема худа без добра. От оця пандемія, це, знаєте, як молотком по голові, щоб зупинитися і зрозуміти, що в Україні треба відновлювати медицину. І все. Тому що якщо ти цього не зробиш, завтра нікому буде рятувати тебе і твої дітей. Згадайте, там, позаминулий рік при Супрун, коли вона почала ці реформи, 70 чимось тисяч лікарів виїхали за кордон. Лікарі, медсестри, санітарки. Вони поїхали в Польщу, тому що там мінімальна зарплата 2000 євро. А у нас людина, яка учиться 8 років на медика, 5000 гривень, 4000 гривень. Ну, про що говорити? Тому це надзвичайно важливо, що це сьогодні привернути увагу до медицини, радикально змінити підхід до фінансування, до організації медичної роботи, увага до лікарів, забезпечення там засобами і так далі, так далі. Всі багаті люди повинні поняти, що коли приходять проблеми, от вони думали, будуть лікуватися в Швейцаріях, Німеччинах, в Америках. Всі ці країни закрили кордони, перервали сполучення. І єдина можливість у них лікуватися – це в Україні. І все. Тому вкладати гроші треба в Україну, в українську медицину, в українську освіту. Не в Швейцарії своїх дітей посилати, а щоб вони отримали чесну освіту в українських вузах, щоб вони лікувались в українських закладах. І тоді кожен матиме можливість лікуватися. Ну і само собою, треба вводити страхову медицину. Це однозначно. Я от хочу отримати медичну допомогу. Пішов, заплатив, отримав медичну допомогу. Є перелік державних послуг, коли у людини немає грошей заплатити. Держава повинна гарантувати перелік послуг. Да? Понятно, що ти не можеш за державний рахунок поставити собі золоті зуби. Хочеш золоті зуби, чи фарфорові, чи ще якісь, іди плати бабки і став собі зуби, які хочеш, хоч конські. А якщо в тебе якась невідкладна допомога, держава повинна надати цю допомогу. А не так, як зараз. От Супрун розказує, що хтось там ліквідовує цю медичну славетну реформу, яку вона провела. Ну, я на прикладі власної сім'ї знаю, що це за реформа. От мені мама дзвонить, плаче, розказує. Да? У моєї племінниці температура 39. Ангіна була. Дзвонить вона по телефону, виклика швидку. Швидка не їде. Кажуть, дзвоніть сімейному лікарю. От уявіть собі, да, у вашої дитини 39 температура, а вас посилають на один телефон, на другий, на третій. Дозвонюйся до сімейного лікаря. Лікар по телефону дає тобі консультації,
що треба приймати, що треба купити, що треба зробити. Ну, мені здається, якби Гіппократ бачив цю сімейну медицину в Україні, напевно, він би в гробу перевернувся. Ну, як не можеш консультації дати по телефону, причини, що я не лікар, і в сім'ї в мене немає лікарів. Але ж очевидно, що температура може бути від різного. Да? Запалювальний процес в організмі, там апендицит – температура, простуда – температура, коронавірус – температура. 7 років вчать в медичному інституті для того, щоб пульпація, щоб перевірити, щоб зрозуміти, що з людиною, поставити діагноз. Це не робиться телефоном. Що це за медична реформа, коли тобі лікують тебе по телефону? Ну, у нас по телевізору колись Чумак лікував, заряджав усе від усього. І від геморою, і від гайморіту, і від усього на світі. Тепер медична реформа Супрун, сімейні лікарі по телефону дає консультації, що треба робити. От і все. От вам і вся реформа. Лікар повинен прийти до хворого, подивитися на нього, потрогати, вияснити причину і прописати лікування. Я так розумію. Так. Може, я позавчорашній? Ні, так ну я теж так вважаю, так має бути. А єдине, що він має бути захищений, держава має забезпечити його всіми засобами захисту. Зараз, за цих умов, коли потрібно не маски 4 на добу видавати, а ми знаємо інформацію, що в деяких закладах вони і одну маску носять, і ці костюми не всіх вистачає. А звітують, що все добре. Де звітують? Менше слухайте, що звітують. Свіже предання довіриться з трудом. Оця історія із коронавірусом показала, що медична система не готова і треба зробити висновки. Треба наповнювати резерви державні тими ж масками, засобами захисту, тому що ці пандемії, вони як хвилі. І тимуть через рік, може через 5, через 10. Але треба бути готовими, тому що це життя людей. Щоб врятувати людей. Тому що, коли помирають люди, а потім ти розводиш руками і розказуєш, вибачте, вивезли маски. Ти можеш вибачатися 100 разів. Ти можеш маски купити втридорога. Китай на масках заробив на захисних засобах 20 мільярдів доларів. А що Україна не могла заробити? Відновити легку промисловість, запустити маски, захисні засоби. Антисептик на суперспирт. Ми що, дурніші китайців? Чому ми не можемо 20 мільярдів доларів заробити на продажі захисних засобів? Треба просто все це відновлювати своє, а не купувати за кордоном.